За останні півтора року до Чернігівської облдержадміністрації надійшло 73 звернення громадян щодо виявлених стихійних сміттєзвалищ. Найбільше їх знайшли на Ічнянщині – 25, на другому місці – Бобровицький район – 12 сміттєзвалищ. Згідно з даними екомапи Міністерства екології та природних ресурсів України, наразі в області ліквідовано 5 стихійних смітників. Повідомляти про появу нових та слідкувати за роботою з їх усунення можна через офіційний мобільний додаток профільного міністерства.